світу, значить, дивіться, це вниз, це наступний слайд, це попередній, це указка. Доброго всі, я хочу розповісти про застосування радіомовлення синапсу на системі, чим вони, що їх від неї інші погоди, і до чого їх можна застосувати. Фокус. Так само кожен радіомовник працює у своєму діапазоні частоти, різну швидкість.
споживання. І так само кожен радіомобіль має периферію. Ну, може, це контролер плюс радіомобіль. А яка приблизна ціна? Ціна приблизно трошки недорогі. Носно дорогі, десь приблизно $40. В залежності від периферії. Наприклад, цей модуль будується на базі 8-бітного процесора, такий модуль будується на базі гамма. Таке саме. Це кожен модуль має в собі периферії розвинені. Це є порти вироблю, SPI, RSI, PWM, таймер. Ми можемо розпрограмувати як звичайно мікроконтролер, плюс працювати з ним по мережі. Вони офіційно в Україні продаються? Бачимо. Ну, через HP можна замовити. Не HP, а вони є. В Україні, щоб хтось продавав такі радіомобілі, я не бачу. Хорошо. Тобто ключ доставка зараз. Так, я позначу, якщо не бачу щось спробувати створити для комерційного використання в Україні, то буде проблема сертифікації діапазону чистоти. Не складно. Я думаю, частоти всі показують діапазон. Діапазон частот – це ті самі частоти, які працює в ефемому, оскільки Wi-Fi дозволено, я так думаю, що не буде проблеми з частотами. От, що складається цей модуль? Як я вже говорив, складається з мікроконтролера. В даному випадку ми розглянемо такий потужніший модуль, він складається з самого, складається з пускає мікроконтролера і має робити частину. Так, схема з узгодження з передавачем, з антеном, це все радіомобіль. От кожен радіомобіль має це радіомобіль для виконання для того, щоб його можна було запаювати прямо в такій більш промисловій виробі. От так само, якщо дивитися у тракті, згідно документації, там я помилився, коли сказав, що потрібно мати, це двоє, тому не вказано. Так само, має ліксі, СПІ, ПРСІ, ПОРТИ, і ПОРТИ. Там два класи, так? Це залежить від як самої реалізації модулю. На його роботу це не впливає. Ми маємо набір функцій, з якими ми працюємо, а ці два класи – це суто для роботи модулю. Я так розумію, що це для високочастотних клас і високочастотних. Так, от це стартер-кіт. Дозволяє нам цей модуль, тобто розпочати роботу, переконати, що він має підходити. Цей модуль зображений тут, більш детальний розпочатку. Кожен радіомобіль, як відбувається, от як... Оцей, він сумісний зі всіма радіомобілями. Судячи по цьому, треба, якщо іншого типу радіомобіль, там, наприклад, посадешний, треба якийсь прикинути. Можливість підключення до комп'ютера по цьому порту, його можна оновити версію самого внутрішньої прошивки. Так само маємо кнопку, за допомогою можемо ресетити, можемо цю кнопку промонтувати на якийсь пін, для того, щоб, наприклад, там, дивитися, як воно буде реагувати на подію, на якісь клавіші. Так само, тобто, конектор, якщо ми все хочемо підключити шлифом до якоїсь плати, і кожен пін цього модуля виведені на такі конектори. А там USB-версія – це що? USB-версія – це такий самий модуль, він використовується для того, що цей модуль можна було пошивати по мережі. Оце я така річ. Це можна сказати програмати до таких радіомобілів. Вони включаються до комп'ютера, вони використовують такі для прошивки, можна використовувати будь-який аналогічний модуль. Коли модуль підключається до плати до комп'ютера, він стає хабом і він може прошивати інші модулі. Так само, як буде зараз. От, думаємо, як можемо будувати цю мережу. Наприклад, там потрібно, маємо комп'ютер і встановлюємо такий модуль, нам треба передати інформацію до, наприклад, до місцевого точки. Відстань напряму зігнатися не можемо, тому що обмежена відстань. Ми використовуємо такий самий модуль десь по центру цієї мережі, і він ніякої інформації не виконує, він суто ретранслює це повідомлення. Так само цей модуль бачить, він таке враження, що цей модуль бачить комп'ютер,
сама схема може бути з схемою для того, щоб замінити провода роз'єднання. Якщо це якийсь потік низькочутний, то може бути стовпи таку схему. А як з супортом, з драйвером? Це все безплатно. То є нормально. Так, все. От, може бути така організація мережі, коли контролер шле кожному свою інформацію. Це повідомлення, це складна мережа, де кожен контролер може з'єднатися з іншим, зібрати інформацію. Маска мережі там існує таке чи як? Так, там існує маска мережі, де по мережу можна розділити так, щоб цей модуль передає інформацію всім, але цю інформацію бачить конкретно модуль, якого там маска співпадає. Маска ніж. Так, от як на програму відбувається? Для користувача ми, у нас доступна ця область. Це область яких функцій, де ми можемо записувати свою програму, і вона буде виконуватися. Доступ до периферії тільки через ці рівні. Напряму, як я вже говорив, не можуть знати слова. Ну і для програмування використовується така бетонна мова. Тобто через Python все, так? Так. Python на самому модулі чи Python? Python пишеться в середовищі, і він, коли робиться файл, то він за допомогою такого... Не дає хекс файл. Це просто образ, який пересилається в модуль, і він там працює. Тобто сам модуль розуміє Python? Так. Модуль розуміє Python. Ця SNAP віртуальна машина, вона розуміє цей скрипт. Він працює в цьому середовищі, вона його розшифровує і з ним працює. Бо яким чином скрипт переганяється в той модуль, скажімо? Так, зараз для того, щоб... Коротко розкажу про структуру програми, ми маємо, звичайно, ініціалізуємо змінення. Я просто хочу показати, яка пуста програма може бути написана. Ми маємо реалізацію функцій, ініціалізацію, і ми бачимо змінення. Так, от як відбувається виклик самого функції. Наприклад, на одному модулі у нас є подія, так, якщо кнопка натиснута, на іншому модулі є кнопка, є функція, яка засвідчує світло. На першому модулі по події натиснення кнопки викликаємо функцію на віддаленому модулі засвітити. Єхіва. От у нас є таке середовище, називається середовище синапс-портал. Коли кожен модуль мережі, ми бачимо цей модуль тут, бачимо, який скрипт всередині бігає на цьому модулі. В цій частині ми пишемо цей код, зберігаємо, і тут є кнопка upload. Ми зашиваємо цей скрипт у цей модуль дистанційно. Так само ми можемо поміняти. Тут предвипадок, тут є така річ. Ми можемо функцію, натискаючи прямо на цій функції, можемо бачити, як вона виконується. Натиснули кнопочку, викликали функцію тут, і вона там викликалася на цьому модулі. Тобто на двох різних модулях може бути написано дві різні програми, але з першого модулю можна називати дуже легко функцію. І знову ж таки той синапс портал, він теж спочатку. Сам процес модуль є така підключена до комп'ютера, і модуль, який розміщений там територіально, може бути віддалений один від одного. На комп'ютері бачимо цю всю мережу цих всіх модулів, і звідси ми можемо поміняти прошивку. От, наприклад, це застосування таких радіомодулів для моніторингу об'єктів. От є станція, наприклад, яка збирає інформацію з тих модулів, і ми можемо бачити, що в кожній, наприклад, кімнаті відбувається вся інформація з цього. От це, наприклад, приклад застосування радіомодуля на даному об'єкті. Оператор бачить там інформацію, що там це двосторонній обмін, ми можемо бачити, що там відбувається, а це може віддавати команду. А можна ще раз термін портів, які містять в PI,
твою спішку, що було. Да, так, да, я теж буду писати. І куди це і вас? Яка середина позичається? Зараз ти не робиш. Це залежно від того, за яким це попередньо. Ще далі, сам початку. І оцей перелік портів, це відноситься лише до цього самого дорогого, чи він до цього дорогого? Тут може бути периферія, може бути різна, може бути більше, менше, право. У них там різні пакети, тобто різні парки, яку купити там мають. Просто ми можемо подивитися, який цей має, наприклад, 20, цей має 46. В залежності від потреби. А ATC скільки більше? Прошу? ATC скільки більше? 12 тисяч. А антенна, йде антенна за тими гроші? Це окремо, так. А ці модулі будуть пропонувати антенна прямо на платі. І оці антенки прямо на платі вистачає 2,5 кілометрів? Ну, цей модуль для 300 метрів. Там є збільшу дистанцію, але вже довжина коду? Довжина коду, от я вам зараз показав функцію, наприклад, для... От. Це без ініціалізації, вся програма засвітити світлодіод на окремій номері. От у нас є функція, яка викликає. А шифрування? Шифрування так само, є підтримка шифрування, ми можемо. SSL якийсь? 128. 128, а що там всередині? AS. Якийсь свій протокол чи загальний? Це протокол, оцей, як він може бути з'єднаний між собою, ця інформація закрита. Не свій протокол? Але там йде авторизація, там просто шифровані ці? Це просто шифровані. Тобто там нема авторизації? Ну, це є шифрування з авторизацією чи собою. Ну, чи там не розтач, чи там АЕС? А це знаєш? Ну, на кухні на столі.